Пільги для родини безвісті зниклих українських військових. Законодавство України передбачає ряд преференцій для їхніх найближчих родичів. Про це повідомила адвокатка Анна Попкова. Отримати пільги можна після того, як дані про безвісті зниклого внесуть до спеціального реєстру. Відповідну заяву можуть подавати родичі першої лінії та представники влади. Безпосередньо члени сім'ї зниклої особи безвісті мають право на призначення цієї пенсії, пов'язаної з втратою годувальника. Але крім того, щодо членів сім'ї військовослужбовців, то там доволі багато і пільг при вступі до вишів дітей таких військовослужбовців, і надання їм там путівок або знижок на путівки на оздоровлення. Фактично, крім того, там передбачені виплати грошові для того, щоб компенсувати спричинену цю шкоду.